Meclisning koordinatsiya merkezi çalışkan birinci hafta içinde 500'den ziyade Ukrayna vatandaşı olar arasında birçok Kırım Tatarı tahliye etildi. Bunu Kırım Milli Amanlık Fondu'nun yol başçısı Lenur Mambetov bildirdi. Koordinatsiya merkezi tahliye etilmege istegenlerinin cedvelini tizdi. İnsanlar özleri Lvov şehrine barıp çıkmak gerek. Ukrzaliznyse şirketinin tahliye trenlerini kullanmak mümkün. Çok ısrarlarda Lvov'dan ketken avtobuslar Romanya'dan geçip insanlarını Türkiye'ye getirirler. Мы формируем заранее списки, высылаем, кто едет у нас в автобусах с их данными, и их регистрируют на границе, и миграционные офицеры выясняют, у кого есть какое-то там место жительства, знакомые, родственники остановиться. Если у людей никого нет, им остановиться негде, возможности финансов нет, турецкое правительство в рамках гуманитарной помощи предоставляет крышу над головой. В основном это кампусы, это общежития университетов, но условия достаточно неплохие, и я думаю, в любом случае там люди себя будут чувствовать намного безопаснее, чем находясь в подвалах под бомбежкой. Tahliye etilmege istegenler Lvov'dan Türkiye'ye tahliye etu hakkında malumatını Kırım Evacuate Bot adlı Telegram bot vasıtasının tez öğrenebilir. Bu Telegram botunu kullanmak kolaydır. Onun yardımıyla nasılsız ya da yakın insanlarınız, kadınlar ve ballar tehlikesiz tahliye etilebilgeni hakkında gerekli malumatını tapmak mümkün. Для того, щоб почати роботу з цим ботом, вам треба написати старт. Бот автоматично надасть вам варіанти можливості країн, куди ви можете бути евакуовані і що для цього вам потрібно, які вам потрібні документи. Він дуже інформативний та простий, тому не треба буде багато шукати інформації, яку ви можете не знайти. Натискаючись на вибрані поля, ви можете вибрати країну, потім ознайомитися з документами, які потребують для в'їзду цієї країни та місцем проживання. Якщо вам потрібна інформація чи контакти людей, які знаходяться саме в Україні, ви також можете обрати цю інформацію, і бот вас предоставить контакти для інформації, в яку країну ви евакуюєтеся. Ще хотів би додати, що якщо ви плануєте евакуацію в Турцію, то ви можете заповнити форму, яка буде вам вислана також у боті, де ви вказуєте своє ім'я, контакти, як з вами можна зв'язатися. І наша команда вас повідомить, коли буде така можливість. Türkiye'den gayrı Ukrayna kaçaklarına Avrupa Birliği de yardım etti. Bugün 50'ye yakın kişi Çekya'ya tahliye edildi. Касательно Чехии, предварительно у нас есть подтверждение уже на 300 мест. Первые 40 человек группы мы сформировали. В начале следующей недели мы их отправим. Там волонтеры нашли места, предоставляют жилье над головой и питание. То есть предварительно Европейский Союз принял решение, что до года все те, кто уезжает с территории Украины, имеют право жить, находиться на территории Евросоюза и даже работать. Потом, если через год ситуация, обстановка не изменится, это право будет продлено еще до 2 лет. Rusya Kiev vilayetindeki tahliye marşrutları hakkında laf etmekten vazgeçmekte. Bunu baş nazir muavini Irina Vereshchuk haber etti. Onun sözlerine göre kritik vaziyet olgan Vorzel ve Borodyankadan tahliye yolları hazır. İnsanlar anda aş ve suvsuz bulunmakta. Bununla beraber ilaçlar da yok. Kommunikatsiya ve bağ zarar görgen. Getirilgen yardımlı işgalciler blok etiler. Plan boyunca Irpin şehrinden Kiev'e tahliye geçirilir. 3000 kişiye yardım verilgen. Ayrı gruppalar Sumi ve Chernigov şehirlerinden çıkmakta. Mariupol'den tahliye hakkında anlaşma olganına bakmadan Rus işgalcileri hücum başlatkan. Якщо обстріли будуть продовжуватись, а також завдадуть шкоди життю і здоров'ю цивільних людей в межах гуманітарного коридору, ми безвідкладно звернемося до Міжнародного трибуналу з вимогою притягти до відповідальності осіб, які приймали рішення і не дотримались взятих на себе обіцянок. Ми звертаємось до усіх лідерів вільного світу. Стежте, будь ласка, за ситуацією, яка розгортається на Маріупольському напрямку, де буквально в заручниках опинилося 300 тисяч людей.
Президент кайдеткенине көре ишгалчылар аселет Мариуполь сакинлерини азапларга чектире, анда суу жетерле олмаганындан бір бала вефат етті. Маріуполь – мирне і працьовите місто без будь-якої внутрішньої злоби. Його оточили, заблокували, спеціально виснажують, спеціально катують. Окупанти свідомо відключають зв'язок, свідомо блокують підвезення їжі, постачання води, відключають електрику. В Маріуполі вперше за десятки років, вперше, мабуть, з часів вторгнення нацистів, від зневоднення померла дитинка. Америка Бірлешкен Девлетлері ве Авропа Бірлігі нақыт доллар ве евронын Русияге теслим етілмесіні тоқтаттым. Боинг шirketi ise Русияден титан сатын алмайжақ. Рақами трансформация назірлігі Русияге қаршы қоланылған яны санкцияларнен пайлашты. Apple Русия сакинлеріне App Store платформасында илевелерінің рекламасыны артық көстермейжек. Визейр адлы Мажар учақ шirketi Русияге учақларыны ебермейжек. Андерсен адлы IT шirketi Русияде озышыны тоқтатты. Узақтан çalışkan мутихасызларға ішіні тапмақ ярдым еткен дүнияда ең büyük платформасы Upwork тек Русияде дегел, без Русияде де ішлемейжек. Ernst Young, PricewaterhouseCoopers, KPMG ve Deloitte adlı büyük auditor şirketleri Rus bazarından çıqa. Ovi gipermarketlerinin ağı Rusya'da biznesini kapata. Şu sırada Avrupa Birliği Rusya'ya karşı da birçok sanksiyalar hazırlay. Çünkü Kreml Ukrayna'da cenkini devam etem. Yeni Zelandiya Rusya seçileri iş adamları ve onların yakınlarına karşı sanksiyalar kırsetem. Qırımlılarını sankedersin Ukraynada Rus istilacılarının itibardan düşürülmesi için cezala başladılar. Qırımның işgalciler polisinde ilk memuri protokollar hakkında haber etildi. Yalta, Kefe ve Ahmejit sakinleri Rusya'nın Ukraynaga istilasına karşı tek kişilik piketler ve içtimai ağlarda cenk hakkında malumat derç etkeni için tuttu. Yalta sakinine 50.000 ruble, Ahmejit'te yaşagan kadınga 35.000 ruble, Kefe sakini ise Ukraynada Rus işgalcilerinin cinayetleri hakkında yazılar sebebinden 30.000 ruble para cezası belgilendi. Rus askerlerinin Ukrayna harbilerine göre ne toprak ne de semada üstünlüğü yok. Bunun için Rusya bütün güç kuvvetini informasyon ruhi cenkке sarf etti. Bunu Ukrayna Prezidenti Ofisi yolbaşçısının mesleçisi Alexey Arestovich bildirdi. Onun malumatına göre bazı Rus harbileri Ukrayna boyu yavaş ilerleydi. Diğerleri ise asla hücumunu toxtattı. İlerige adımlamak için güçleri var olganlar küçük gruplarla hareket eteler. İstihbarat faaliyetinin uğraşa ve öz beyanatlarında kaydet Kendilerine göre yerlerde Україна harbileri için tehlikeli değil. Ми, Збройні сили України та інші військові формування Сил оборони України здійснили не менше, ніж 7 контратак. Тримається героїчно Маріуполь. Більш того, вчора була контратака, знищили танкову колону противника. Тримається зона ОС, де один з повітряно-десантних підрозділів Збройних сил України винищив колону противника. Харків входить в контратаку. Тобто наша армія дуже добре знає, що вона робить. А керівництво країни, відповідно, докладає величезних зусиль для того, щоб залучити Україні якомога ширшу воєнну, дипломатичну, економічну та гуманітарну підтримку. Орієнтовні втрати ворога на ранок 8 березня склали. Особового складу понад 12 тисяч осіб, танків 303 одиниці, бойових броньованих машин 1036 одиниць, артилерійських систем різного калібру 120 одиниць, реактивних систем залпового вогню 56 одиниць, засобів ППО 27, літаків 48 одиниць, гелікоптерів 80 одиниць, автомобільної техніки 474 одиниці, кораблів, катерів 3 одиниці, цистерн з паливно-мастильними матеріалами понад 60 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7 одиниць. Поклонскаяға авжылық илан етілді. Қырымның сабық işgalciler прокуроры Наталья Поклонская işgal етілген Херсонға санкедерсін гуманитар миссиянен келген.
Ама оны рус гемисini кууганлары кебі кувдылар. Няшмяшнын башы үчүн $100,000 бермеге ишандырдылар. Бу кадар параны иш адамы Сияр Куршутов бермеге ишандырды. Бу акта өз Facebook сайтында язды. Куршутов Ким Поклонскаяны тутуп, Украина телюкесизлик хизметине берсе, пара бермеге ишандыра. Onun sözlerine көре бу шаха дегел бу хабернен эркесini пайлашмага чагырды.